Вільне пересування країною без контролю з боку міграційної служби. Набув чинності закон, який спрощує життя тимчасово переміщених осіб. Тепер їм не потрібні довідки про реєстрацію місця проживання та взяття на облік. Про це заявили керівники обласного управління зайнятості населення. Однак відзначили, по компенсацію на оренду житла все ж доведеться звертатись в соціальну службу кожні півроку. Поїхати додому і бути на окупованій території тепер можна до 90 днів. Але якщо сусіди помітять більш тривалу відсутність, переселенець позбудеться всіх виплат та буде змушений знов ставати на облік. Якщо буде в течение 60 днів хтось заявить о том, що человек виїхав, звісно, ми повинні сообщити. Справка прекращається, в єдиній базі вона уходить. Звісно, це буде доведено до пенсійного фонду, і він буде прекращений виплати в пенсійний фонд.